девушка, дайте мне срочно вашего директора. А как вас представить? Как представить? Представьте меня в голубых трусах с бокалом дайкири на берегу Индийского океана. Жизнь это праздник, если отмечать его каждый день. Спасибо, держите, так держать. Алло. Русланочка, це Максим Васько, хата продуктів. По завозу, у вас вулиця правильно Котляревського чи яка? Куди вам завозить товар? Яка то фірма? Ну, хата продуктів мені скинули по вайберу. Коли у вас окошко, щоб я перетасував, так сказати, пересортився, щоб не було накладочок? Я не розумію, про що ви говорите. Ну, дивіться, мені по вайберу скинули, специфікація, невеличкі партії вас цікавлять, да? 3 штуки за 2 дні. У мене товар ексклюзивний, довгопортящийся. Ну, я професійний, так сказати, мерчандайзер. Можу вам забезпечити не тільки товар, але й рекламу. Що вам навіть скинув по вайберу? Ну, дивіться. Адресу. Навіть мелких, нікому не нужних товарів, це, ну, я говорю, що це ерундайзери в нас такі. Ми предпродажну підготовку проводимо пищевих і условно-пищевих продуктів. Чуєте мене? Я вас нас, чую. Не потрібна навіть реклама, в нас груднички самі розповідають один одному по принципу сарафанного радіо. А для чого ви мені це все говорите? За хід продаж – це дєтська коньячна смесь «Крепиш». Мені не треба такої продукції. Як це не треба? В нас же ексклюзивний товар, який ми вже доставили в область. Хто замовляв вам цей товар? Ну, по вайберу мені скинули, сказали, Русланочки, завези на Котляревського. Так я так розумію, що 28-й номер у вас, да? Чи як? Я не знаю, про який ви товар взагалі говорите, ну, не знаю, хто. Так я ж вам кажу, свініна на говяжій косточці написано в мене. Пельмені 3 холостяка. Ні, я такого не замовляла. Ну, а морський гребішок з начосом. 60 кілограм. Я не розумію. Русланочка, дивіться, хід продаж мене сьогодні. Це хліб з майонезом по-царськи. Було у вас таке вже, да? Завозили вам? Сир фарширований дірочками, утіна грудка з соусом для кольте. Ви чули про неї, ні? Ні, не чула. Це Лена вже щось ходила там. Так що продовжуємо святкувати ваш день народження, Русланочка, в ефірі найвеселішого радіо. Дякую. З днем народження, з ювілеєм. Тримайтесь. Дякую, я до мене стрічаю на стол.